коронавірус вносить корективи у життя людей та цілих держав. Якщо мешканцям радять дотримуватись карантинних правил, то урядам доводиться переглядати бюджети держав, направляти гроші на боротьбу із недугою та підтримку больових точок. В Україні зазвичай від цього страждає культура. Та це лише один бік монети. Пригадаємо жорсткий локдаун навесні 2020-го. Тоді культура стояла на паузі. Заклади культури позачиняли, а про події і мови не могло бути. Фестивалі та масштабні креативні події в усьому світі відмінили чи перенесли до кращих часів. Згодом ситуація дещо змінилась. Та про масові зібрання і досі не може йти мови. Як вижити представникам культурної індустрії? Які нові форми подачі мистецтва з'явилися через пандемію? Чи перейшла культура в онлайн? Про це та інше говоримо у програмі «Обираємо життя». У нашій студії сьогодні цікаві гості. Це Світлана Козелко, начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Вітаю вас. Доброго дня. Також Володимир Пасяка, співорганізатор фестивалю «Файне місто». Добрий день. Передусім, загальне питання до кожного із вас – культура і коронавірус. Наскільки, на ваш погляд, сильним був вплив пандемії на цю сферу і які, власне, частинки її постраждали найбільше? Світлана, з вас розпочнемо. Звичайно, коронавірус вплинув не тільки на сферу культури, загалом, здається, на всю країну, на євроспільноту. Які були самі слабші? Напевно, це фестивалі, це концерти, це театри такими слабкими місцями. Бібліотеки зачинилися саме швидше, але вони і відкрилися саме швидше. Можливо, також були трішечки складності в мистецьких школах, тому що їм прийшлося по-новому вчитися. Комусь це було абсолютно некомфортно працювати в онлайн, для когось це були своєрідні виклики. Це пішла, мені здається, велика нагрузка на викладачів, особливо, котрі не зовсім дружать з соцмережами. Але, з другої сторони, це був також хороший виклик і для нової платформи, для стартової платформи подумати, можливо, підівчитися і прокреативити зовсім по-іншому. Також чи керівники, чи викладачі відкривалися для мене зовсім з іншої сторони, з якої раніше їх не знала. Виклик чи більше удар, чи боляче вдарив коронавірус по культурній сфері? Ну, так як я є організатором фестивалю «Файне місто», сказати, що це удар, ну, можна, в принципі, ударом назвати, але другу щоку в сфері не підставляти ми точно не збираємося. Ось, тому це швидше розцінюємо як виклик. Фестиваль – це взагалі така дуже трудомістка і справа, довготривалий проект, і цих викликів з'являється безліч, вони щороку. Ну, це став черговий виклик, і от ми не змогли цього року безпосередньо провести фестиваль. Через причини, ну, в принципі, через відомі причини ми зібралися через цю причину з цієї студії. Ось, але ми вже встигли відзняти фільм, тобто ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями, з нашими відвідувачами, з нашими партнерами і так далі, щоб все-таки бути в дотику і при, скажімо так, перших позитивних зрушеннях почати знову ж таки готуватися до наступного фестивалю. Докладніше про це я вас розпитаю ще трішки згодом. Пані Світлано, до вас питання. Ви згадували про те, що бібліотеки, власне, були тими закладами, які одними із перших відкрилися під час жорсткого локдауну навесні. Чи пішли туди люди? Це були і виставкові зали, здається, музеї. Чи пішли туди одразу люди? Чи був у них брак такого якогось культурного спрямування, якийсь голод такий культурний? Так, звичайно, що голод був, тому що люди опинилися в цілковитій ізоляції. Так? Ви пригадуєте ті моменти, коли і транспорт не працював, люди, знаходячись вдома, ну, ти там частково можеш прибрати, чимось себе зайняти, там вишивати, я не знаю. Але в основному поверталися до переглядів фільмів, до концертів, до читання книжки. Тому дуже часто ми навіть чули такі негативні відгуки своїх користувачів. Ну, прям таки вже треба було бібліотеки закривати. Пізніше ми зрозуміли, що ми можемо трансформуватися, і коли відкрилися, ми, звичайно, робили не тільки можна робити онлайн доставку піци, а можна робити онлайн замовлення і доставку книг додому. Таким чином ми боролися, щоб не втратити своїх читачів. Відкрилися, але також розуміли, що ми маємо в першу чергу
створити всі умови, щоб не захворіли наші тернополяни. Тому книжки обов'язково проходили обсервацію. Бібліотекарі навчилися дуже багато бути присутніми в соцмережах. І в нас стартував буквально з червня місяця дуже хороший проект. Це онлайн-культура Тернопільщини, де ми завжди висвітлюємо усі події. Ну, бібліотеки дуже активні, і ви знаєте, навіть є такий, можливо, я скажу зараз негарно, але є такий позитив в цьому, що ми отримали більше читачів, чи мали раніше, можливо, через те, що велику кризу переживають книжкові магазини, видавництва, на превеликий жаль, наші письменники. Ми створювали онлайн-зустрічі з письменниками, з видавцями, і сьогодні в мене, до речі, був директор видавництва «Фоліо», ми також маємо певні проекти, певне напрацювання. Думаємо, як спільно виходити з тої кризи. Володю, знаємо, що ви музикант і займаєтесь організацією концертів, ну, можливо, в минулому музикант займаєтесь організацією концертів. Ось, власне, коли вдарив цей жорсткий локдаун, музиканти одні з тих, хто найбільше від цього постраждали, і, звичайно, глядачі, які приходили там послухати, подивитися на їхні виступи. Яким був негативний вплив, власне, у цього локдауну на цю сферу? І що зараз? Що організовують наразі концерти? Чи можна це проводити, зважаючи на заборону масових зібрань? Ну, постраждали однозначно всі сфери життя. Це факт. Тут немає таких, що залишились непоміченими. Навіть ті сфери, діяльність яких не заблоковано, все рівно це на якесь там економічне становище людей вплинуло. І там не кожен вже собі зможе якісь там вікна металопластикою умовно поставити вдома, так? Тобто це вже і ті виробники постраждали. Ми однозначно відчули першими це. У нас навіть була така ситуація, коли у нас 13 березня мав бути вже концерт, здається, в драмтеатрі, я не пам'ятаю. А 12-го оголосили карантин, і від того часу у нас життя, скажімо так, кардинально змінилось. Ми не були, ну це... Пандемія – це той ризик, який нереально було взагалі передбачити. Організатор – це насправді така складна штука. І це такі авантюристи, як правило, ці люди ними стають. Тому що тут дуже багато ризиків. І вони сидять, і перед тим, як запустити подію в продаж, так, вони дуже ну, щепетільно, скажімо так, ці ризики прораховують, де там, можливо, якісь мінуси будуть, де там навпаки можна там з квитками, з ціною погратися. Тут ніхто нічого не планував. Я був на одному взагалі форумі буквально там за два тижні до пандемії і обговорювалися. Я от зараз просто згадую, там зібралися, скажімо так, головні гравці взагалі ринку музичної індустрії, обговорювалися будь-які питання, але тільки не питання пандемії. Хоча це вже був Китай, вже був Ухань, там вже це по повній програмі пандемія розширилась, скажімо так, по світу, вже в Італії, там Бергамо починались такі серйозні перипетії. Але ми тоді в Україні навіть не планували і не передбачали, що таке могло статись. Тому це безумовно і стало тим, ну, таким ключовим ударом і викликом, як я кажу, по всіх гравцях музичної індустрії, через те, що вони не могли це все спланувати. Звичайно, це навіть, ну, скажу, як воно відбувалось тоді, коли це все відбулося, я десь навіть трошки зрадів. Я так по-чесному зрадів, а тому що я собі подумав, о, це сталося, тепер я, там на два тижні у нас карантин, подію одну перенесли, ми, здається, там на кінець квітня, тобто ми не передбачали, що зараз буде листопад, і ми знову вже її перенесли на березень, ми вже перестали її, втомились переносити на місяць, на два вперед. Ось, і, але в той момент, коли це сталося, думаю, так, два тижні відпустки, це прекрасно. Я розставлю все своє життя по поличках, тому що, ну, якби білка в колесі, це теж не завжди добре. Я собі думаю, це прийшов той час, коли треба зупинитися і потрібно взагалі усвідомити, що ти робиш, там, щось правильно, щось неправильно, проаналізувати, на носі фестиваль, можливо, там якісь помилки почати виправляти. От, ну, але воно затягнулося і, в принципі, ситуація така, що ми зараз обговорюємо, як, наскільки воно вдарило, наскільки серйозно і як діяти в цих обставинах. Ну, як діяти? Дивіться, від зонування час від часу можна проводити якісь події, але їх дуже важко сплановувати. Тобто, якщо ми зараз говоримо про те, що ну, ми там на початок грудня плануємо події, тому що ми в помаранчевій умовно зоні, то вже в день самого заходу це може бути червона зона. А якщо це знову червона зона, це знову, ну, щоб підготувати концерт, нам потрібно запустити рекламу, дати завдаток за зал, дати завдаток артисту і так далі, і тому подібне, приходить червона зона, і ці всі кошти, вони зависають.
такі як реклама, вони просто не повертаються. Тобто нам не поверне там ні Facebook, ні інші там рекламні компанії кошти, що вони свої, скажімо так, послуги надали, свою роботу виконали. Тому їх це мало буде хвилювати. Ці гроші зависають, і відповідно ми змушені далі переносити події. Можна сказати, що тоді краще взагалі нічого не проводити. Ну, але чим ж тоді, як тоді жити і чим тоді займатися, якщо взагалі нічого не проводить. Тому, знову ж таки, в цих умовах ми якісь ризики беремо на себе, і ми розуміємо, що з обмеженнями, з карантинними нормами, але події все-таки повинні відбуватися в нашій країні. Це наша позиція, наша думка. Мій власний досвід. Я в квітні цього року мала їхати до Києва на концерт. Його спочатку перенесли на осінь, а потім взагалі на грудень згодом, а потім аж взагалі на наступний рік. Ну, так воно відбувається. Це концерт закордонного гурту, але ми маємо матеріал про те, як українські гурти переходять в онлайн і навіть організовують цілі фестивалі. До прикладу, таким фестивалем став фестиваль Intercity Live. Давайте подивимося матеріал моєї колеги Наталки Дягель про це. Концерт на власному балконі, виступ для глядачів на автоконцерті або онлайн-фестиваль з двома десятками гуртів. Так під час карантину працювали українські музиканти. Тернопільський гурт «Омода Даджі» став частиною фестивалю «Інтерсіті». Лесик та Саша створили гурт у 2012-му. З початком пандемії концерти, квартирники та репетиції перейшли зі звичного хлопцям формату у онлайн. Коли ти граєш вживу для публіки, аудиторії, є віддача якась між публікою і музикантами. А коли ти граєш онлайн, трохи дивно, тому що команда, технічна підтримка лише перед тобою. І ну, це як репетиція якась. От приблизно отак воно виглядає. Інтерсіті 2.0 став для Саші першим у його житті онлайн-фестивалем. Такі формати концертів у карантин, зізнається музикант, повинні бути. Це класно, тим більше на період таких змін, які відбулися наразі. Ось, але я думаю, що це повинна бути підтримка ще, мабуть, від місцевих якихось бюджетів, отак я думаю. Тому що великі затрати, наскільки я знаю, великі затрати йдуть на те, щоб зробити онлайн-фестиваль. Про великі затрати та складність організації онлайн-фестивалів розповідає колега Саші Лесик. Музикант став одним із організаторів фестивалю «Інтерсіті», який в Україні за час карантину вже провели 4 рази. Спочатку було тяжко зрозуміти всю концепцію, як будується система домовленостей між техніками, як правильно побудувати світло, камери, звук. Ми дивилися з хлопцями, якими ми робили перший стрім, ми його робили просто в нас з дому, як то кажуть, на колінці, але все рівно було душевно. Але побачивши, як це роблять, скажімо, у Львові, з крутезною апаратурою, з крутезним звуком, ми почали розбиратися, що бракує нам. Найважче, розповідає Лесик, знайти потрібне обладнання для стріму. Та все ж хлопці його відшукали і гідно представили Тернопіль на фестивалі. Окрім гурту «Омода Даджі», до кожного фестивалю «Інтерсіті» долучилося понад 20 музичних гуртів. Останній фестиваль «Інтерсіті» тривав 2 дні. Все рівно доводилось фільтрувати програму, адже не всім було цікаво дивитися навіть класний гурт. Ти довше його, ніж хвилин 30 дивитись в онлайні не будеш, тому що, знову ж таки, це дуже відрізняється від того, як ти наживо, ти можеш слухати гурт і годину, і дві. Для онлайну потрібна динаміка, потрібні перебивки, для того ми знімали і різні заставки, відосики, і старались в основному, щоб програма кожного гурту була в середньому не довше 15 хвилин. Поки популярні виконавці чекають дозволу проводити концерти, маленькі гурти на невеликих студіях, облаштованих самотужки, продовжують працювати, записувати музику та брати участь у фестивалях, хоч і онлайн. Такий цікавий досвід. Хочу поставити вам перші питання, пані Світлано. Бачимо, що хто не може проводити вживу якісь події, акції, переходить в онлайн. Як викручуються, власне, культурники в умовах пандемії? Ви вже частково згадували про це на початку програми. Так, продовжіть. Дуже цікаво було спостерігати. Ми з Олесем теж мали досвід. Це в рамках проведення заходів до Дня міста, Інтерсіті. Ми вперше познайомилися, коли він прийшов в кабінет, і було цікава його молодіжна концепція.
дивитися, як він бачить, запропонував. Ми з своєї сторони запропонували фінансову підтримку, тобто ми розуміли, що хлопці дають цікавий продукт, нестандартний, і ми готові з ними працювати і підтримувати. Ну, це один з таких моментів, з таких можливостей, як можна трансформувати, як можна виживати. Ми також мали дуже гарний досвід, ми приймаємо участь не тільки у навчаннях, у конференціях. Нам дуже цікаво досвід різних регіонів, різних областей, як вони виживають в цей період пандемії, які заходи вони проводять, бо їх завжди можна трансформувати і під нас. Тому в основному всі зараз відкрили YouTube-канал. Також ми таку програмку собі зробили, такий проєкт, де можемо показувати будь-які продукти з нашої сфери культури. В нас буде 20 числа дуже гарний онлайн-концерт духового оркестру «Волі». Окрім цього, сьогодні буде вистава також транслюватися онлайн в Березілі, тому що, розумієте, обмеження міст і буде фестиваль. Я завжди запитувалася, буде вистава. Що вона собою уявляє? Ну, каже, ви прийдіть спочатку, ви ж начальник, а з другої сторони це мотивуюче, мотивуюче молодіжна. Тобто заінтригували, до кінця не відкрили. Отож, я сьогодні в 19 годині буду мати дуже цікаву можливість побачити, як саме театрали змогли з тої ситуації вийти. Можливо, це також буде для нас цікавим новим досвідом. Дуже цікавий режисер Ігор Куся, як знаю його особисто. Сподіваємося, що це буде гарна прем'єра для нашого міста. Володю, фестиваль «Файне місто», який не вдалося цього року провести, теж знайшов цікавий формат, як все-таки з'явитися ще раз, вкотре нагадати про себе глядачам, своїм слухачам. Розкажи про фільм, який ви створили, і де його можна подивитися? Фільм, який ми створили... Ідея фільму прийшла уже тоді, напевно, коли ми зрозуміли, що фестиваль цього року не відбудеться все ж таки. А коли ви це зрозуміли? Цікаво. Чи ще навесні? Це був початок травня. Ну, там було дуже все просто, насправді. Розуміли за нас, а не ми розуміли. Мається на увазі те, що в нас дуже багато іноземних артистів, там близько 30 артистів з 20 країн світу. Ось. І коли ти спостерігаєш за фестивалями іноземними, де вони виступають і підв'язані під дати, щоб приїхали вони в Тернопіль. Ти бачиш, як ці фестивалі починають летіти, як карточний такий будиночок складатися. Там відміна, там відміна, там відміна. Ми розуміємо, що там наші американські гості з Сполучених Штатів, там гурт Fever 333, одні з хедлайнерів, вони зав'язані на ці фестивалі. І вони навіть, якщо у нас все налагодиться, вони не прилетять з Штатів, конкретно в Тернопіль, щоб виступити і полетіти назад. Тобто їм це логістично буде невигідно і навіть в мінус, там, зважаючи на той гонорар, який ми їм запропонували. Тому у нас просто не було іншого виходу, ніж... Ні, у нас був на той момент ще інший вихід. Ми могли з українськими, з вітчизняними артистами провести цей фестиваль. Але все ж таки ми маємо якийсь свій бренд, ми маємо якийсь, не якийсь, а класний бренд і класний рівень. І ми хотіли залишитися на цьому рівні. Тому нам було прийнято рішення просто перенести фестиваль на наступний рік. Так само у нас була і думка, щоб зробити фестиваль онлайн. Особливо, я пам'ятаю, 17 березня, це 5 днів після початку карантину, скажімо так, перший онлайн-концерт, який я зустрів, Dropkick Murphys, це на День Святого Патріка, і група, яка грає ірландську музику, вони це все гарно підготувалися, зі Штатів також група, досить відома, і вони, значить, роблять цей концерт, і в один момент дивляться його 150 тисяч чоловік, я думаю, вау, вони ж ніколи в житті би не зібрали 150 тисяч чоловік на свій онлайн-концерт. Але що потім? І тоді я сидів, одразу думаю, все, ми будемо теж, там, фестиваль, навіть якщо пройде літо, ми теж будемо робити онлайн-фестиваль. Але потім я побачив іншу штуку, що людей не задовільняє цей онлайн все-таки. І дуже багато фестивалів українських, які повигравали гранти, вони провелися. Тобто я не маю нічого проти онлайну, він має бути. І все-таки є... Фестиваль – це не тільки музика, це ще й атмосфера. Емоції, це емоції в першу чергу. Так, це обійми, це поцілунки, це вигуки, це крики і так далі. Тобто ми саме через це і відмовились від онлайну, тому що нас люди пам'ятають живими, тобто у нас лозунг «Територія вільних людей», і ми не хочемо йти в ці комп'ютерні коробки і сидіти, і проводити там фестиваль. Але це не означає, що я проти онлайну. Можна робити інші проекти, нові проекти, які мають право на життя і навіть після завершення пандемії. Повернуся до фільму. Ось, і коли ми вже все-таки зрозуміли, що ми не зможемо провести наш фестиваль, ми подумали, а чому б
чому б не спробувати? Ми давно про це мріяли, хотіли. Часу завжди не вистачає, постійно ти в цьому фестивальному русі. А тут, виявляється, у нас часу багато, цілий рік немає вже чим займатися. Ну, ціле літо, в крайньому випадку, замість готуватися до фестивалю, давайте будемо готувати фільм про історію фестивалю. Давайте розкажемо про всі ті виклики, які траплялися з нами, з організаторами від першого року фестивалю, ось до восьмого року фестивалю. І, можливо, він хоч чуть-чуть, хоч трішечки, але буде мотивувати і людей залишатися людьми, і вірити в те, що все буде добре, і навіть тих самих підприємців, які просто в різних сферах постраждали, їх це якось змотивує, що невирішених проблем немає, все ж таки вони повернуться рано чи пізно до своєї улюбленої справи. Можна на Ютубі подивитися цей фільм, так? На нашому каналі «Фестиваль Файне місто» можна в Ютубі глянути це кіно. Дві години витримку треба мати таку серйозну, тому зразу запасайтесь там чипсами, попкорном і будете гарний мати вихідний вечір. Хочу зауважити, що фестиваль «Ї», який проводять також у нашому місті, теж обрав схожий для себе формат, але ну дещо, напевно, відмінний. Вони їздили до письменників у їхні рідні міста і знімали там такі невеликі матеріали. Це теж можна переглянути, скажу нашим глядачам, на Ютубі. Мені підказують, що у нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір, ваше питання. Ой, добрий день, перепрошую, ваше питання. Доброго дня. Ми зараз говорите про те, що карантин завдав великої шкоди культурі. Скажіть, будь ласка, чи добре себе почувала наша культура до карантину? Будь ласка, коротко, буквально по кілька речень. Дивіться, я загалом не буду говорити про Україну і про культуру загалом. Я буду говорити лише про своє місто. Я думаю, що культура не була такою обділеною. Тобто фінансування завжди проводилося чи на концерти, чи на фестивалі, чи на закупівлю книг, чи на комп'ютерне обладнання. Тобто особисто я не відчувала, тим більше, що досвід роботи в культурі, в сфері культури я маю більше 28 років. Я багато мандрувала і по реалізації проєкту бібліотуризм бачила інший досвід інших міст. І тому я вважала завжди, що Тернопіль на хорошому рівні фінансування. Володя? Культура – це дуже таке широке поняття, і мені важко сказати, що для кого є культурою, правильно? Тобто комусь в храм ходити, і це буде його культурний, ціла родина так буде відбуватися, комусь, ну я такі крайності беру, піти в ресторан і провести з друзями там вечір, і це теж буде елементом культури, там поспівати нехай навіть в караоке. Для мене культура – ще інше поняття. Тому я можу говорити суто про фестивальну культуру, так? І вона насправді в останні кілька там років, 2-3 роки, вона вийшла на зовсім інший якісний рівень. Ми стали реально українські фестивалі, і знову ж таки, я говорю не про гастрономічні там чи гончарів фестивалі, а конкретно про музичні фестивалі, там сучасної, альтернативної рок-музики. Вони почали підтягуватись до європейських і навіть від наших іноземних відвідувачів. Ну про що говорити, якщо на фестивалі «Файне місто» більше тисячі відвідувачів вже з інших країн. Чому вони сюди приїжджають? Тому що тут класно і тому що тут їм подобається, можливо, тут і ціни їх купляють, ну, можливо, їх тут якісь рекреаційні ресурси захоплюють, але вони приїжджають до нас, щоб побачити щось нове. Тобто можна говорити про те, що це їх не відкидає і вони навпаки сюди повертаються. Підсумовуючи, фестивальна культура в Україні музична почала виходити на зовсім інший якісний рівень. Зараз що буде, дуже важко спрогнозувати. Можливо, буде таке, що ми знову повернемося там умовно до 14-15, в кращому випадку, часу. Хочу доповнити Володю. Будь ласка, дуже коротко, бо в нас вже мало часу. Так, чисто символічно, громадські організації до нас зверталися, коли проводили фестиваль гончарів. І саме управління культури і місто мало можливість дофінансувати, тому що в них був грант. І то я вважаю, що таку суму, яку вони отримали, це досить непогано для культури, коли ми змогли їх підтримати. Дякую. В нас є ще один матеріал. Тернопільський драматичний театр в березні не працював, в квітні не працював, в травні не працював, потім в них була літня перерва. І ось, коли вони нарешті розпочався театральний сезон, вони змогли відчинити свої двері. Червона зона один раз, другий раз. Ну, більшість вистав їм доводилось відміняти. Давайте подивимося про те, як проходить цей сезон театральний в умовах карантину. Дивимось. Від березня Тернопільський обласний академічний драматичний театр імені Шевченка був зачинений на карантин. Лише зараз храм Мальпомени починає відкривати свої двері для глядачів. Ми можемо тільки на тиждень наперед щось планувати. Скажімо, в четвер засідає комісія в Києві, державна комісія, яка розподіляє ці зони. Скажімо, якщо ми
плануємо собі в середу вже грати, от сьогодні ми граємо, то реклама буквально 5 днів. І в чому вся складність. Карантину у театрі стараються дотримуватися. Для глядачів, які не мають маски, її видають. І антисептики, проводиться температурний скринінг, розповів Борис Репка. Щодо дотримання соціальної дистанції, то глядачів розсаджують у шаховому порядку. Це, звичайно, не повне заповнення залу, проте такий необхідний для творчих людей зворотній зв'язок. Найбільша проблема все-таки в тому, що велика ностальгія за сценою. Мучились артисти. Знаєте, як так, що неможливо розродитись. Ходимо по сцені, граємо. Вже ми відрепетирували все, що вже можливо. Вже готові. Я говорю про прем'єру «46 моментів щастя». Вже все, і музика, і костюми, і декорації, все готово. А ми ще не можемо вийти на сцену, бо нам потрібен глядач. Актори театру сподіваються, що нові карантинні обмеження не вплинуть на їх роботу. Тому для наймолодших глядачів готують новорічну виставу. А дорослих готуються потішити провокативною виставою від нашого Тернополя. Польського режисера. Нас вже дуже мало часу лишається на завершення. Останні питання ще до вас двох. На ваш погляд, що буде далі? Обіцяють ще один жорсткий локдаун в Україні. Що буде далі, власне, ваші прогнози, ваша позиція? І як відіб'ється на українцях ось такий, назвемо це, культурний авітамінос, коли подій дуже мало, вони недоступні або в онлайн-форматі, можливо, хтось не сприймає так дивитися? По черзі попрошу вас відповісти. Завжди, коли хочеш відповісти на це питання, розумієш, за тобою стоять великі колективи. І якщо буде продовжуватися коронавірус, ми все-таки від фестивалів трошки в іншій, в кращій ситуації, через те, що ми фінансуємося з бюджету громади, з бюджету міста. І коли от люди рахують свої моменти, коли вони там не можуть проплатити всі нюанси, то в нас на превелику радість все набагато краща ситуація. Тому я завжди оптиміст, я ніколи не пускаю руки, і я завжди думаю, що, можливо, це такий гарний... Такий буде гарний урок, таке випробування, можливо, переосмислити, можливо, змінити форми роботи. І обов'язково, знаєте, коли падає дощ, після того завжди буде сонце. І я думаю, що ми будемо шукати інші форми, і це не затяжний процес. Коли ми пригадуємо загалом, коли культура там в 15-16 роках, вона була на рівні занепаду, але ж ми якось прорвалися. Тому я за оптимістичні прогнози, що все в нас буде добре. Я навіть не знаю, з чого почати. Ну, зараз є насправді одне дуже позитивне зрушення. Німецькі вчені тільки щойно завершили дослідження, вже підбили результати цього дослідження. Дослідження саме фінансувалося вищим керівництвом держави Німеччини. Ось вони запустили вони запустили багато тисяч людей на один з концертів у Німеччині, свідомо, з ризиками. Для цього люди проходили спочатку тести на коронавірус, отримали далі маски, флуоресцентні антисептики, якими бризкали руки. Це все для того, щоб вони флуоресцентні, щоб було помітно, за які деталі люди доторкалися на концертах. Після цього все моделювалися окремо ще потоки повітря, як вони розповсюджуються. Щоб скороченіше розказати, при хорошій вентиляції залу, при хорошій провітрюваності, виявляється, масові заходи можна робити. І ці все-таки дослідження, ну я ж прекрасно розумію, як і, я думаю, більшість, те, що відбувається в Європі, воно дуже швидко потрапляє до нас. Я думаю, що там незабаром будуть дозволені масові заходи без цих всіх шахматних порядків. Звичайно, це будуть маски, звичайно, це буде вхід-вихід, там очікування на вулиці, але самі події, так як зараз це дослідження показало, то й скупчення людей поряд, вони не будуть приносити ось цих таких масових поширень пандемії, як до цього нам говорилося. Слава Богу, що такі дослідження існують. Тому тут в мене однозначно позитивний настрій. А що стосується відвідувачів, ну я думаю, якщо ще там якийсь довший період часу, те, що відбувся, люди будуть без подій, ну це дуже на їхньому психічному стані однозначно скажеться, тому що люди через культуру, в кожного, знову ж таки, вона своя, люди виплескують свої емоції, навіть поаплодувати в залі і не прийти додому, там, посваритися з своїм чоловіком чи дружиною, тому що ти вже зробиш якийсь виплеск емоцій.
Дякую вам ще раз за розмову. Дякую також нашим глядачам, які сьогодні були із нами. На жаль, усі сфери культури нам не вдалося охопити, тому що це така структура, поняття таке занадто широке для цього. Якщо ви представляєте культуру, ви маєте якісь проблеми через пандемію, розкажіть нам. Ми покажемо про це репортажі у наших випусках новин. А програма «Обираємо життя» наразі завершується. До зустрічі у наступний четвер.